Рівно два роки тому Чернівці, Україна, чернівчани зробили історичний вибір. Люди вийшли на майдани, на вулиці за торжество справедливості, за захист прав і свобод, з вимогою змін і кардинальних реформ. Ми розпочали складний і відповідальний шлях, яким рухаємося. Можливо, йдемо цим шляхом не так швидко і ефективно, як би хотілося, зважаючи на болісно високу ціну, яку заплатили. Це сотні життів наших героїв, які обривалися на Євромайдані та в зоні проведення АТО. Саме ця висока ціна змінила ставлення та вимоги людей до влади. Півтора роки на посаді міського голови намагався відповідати цим вимогам, змінити алгоритм стосунків влади і громади, обрати правильну стратегію розвитку міста та закласти фундамент позитивних змін, які стануть незворотніми. Час був непростий для України, нашого міста, для кожного з нас. Але спільними зусиллями нам це вдалося. Чернівчани відчули, що їхня допомога, ідеї, знання потрібні місту. Що влада з їх думкою, позицією рахується, до них прислухається, на зауваження реагує. Працює відкрито та прозоро. Ми здолали нашого основного ворога – байдужість. В місті народилися десятки громадських ініціатив, які спільно з владою вдалося втілити. Чернівчани навчилися брати відповідальність на себе, а влада звітувати перед громадою. Чернівці стали більш відкритим і привабливим містом. Ми повернули довіру міжнародних інвесторів і зуміли залучити кошти для системної модернізації інфраструктури міста. Перед нами стоїть завдання ефективно використати ці кошти. Адже йдеться про оновлення систем водо- та теплопостачання, зовнішнього освітлення, громадського транспорту, збереження архітектурної спадщини, розвиток освіти, культури, науки. Для цього нам потрібні менеджери муніципального управління з свіжим мисленням, здатні на прозорі енергійні дії. Нам потрібна згуртованість, підтримка і розуміння нашої багатонаціональної поліконфесійної громади. Сьогодні вдячно схиляю голову перед чернівчанами за їхню віру, терпіння, мудрість, небайдужість та любов до чернівців. У нашого міста славне минуле, яким пишається наша громада. Ми прагнемо відповідати заслугам наших попередників і будуємо сміливі, амбітні плани на майбутнє. Втілити ці плани реально, якщо влада та громада будуть ефективно взаємодіяти в інтересах міста. Вітаю новообраних депутатів Чернівецької міської ради. Завжди відкритий до конструктивних пропозицій і зауважень, до консенсусу та компромісу для благородної мети. Але стояв і буду стояти на тому, що в цій залі інтереси громади мають переважати над вузькопартійними інтересами, особистими амбіціями та політичними емоціями. Договорняків і шкурняків не буде. Кожне рішення, яке буде прийматися в цій сесійній залі, буде проводитися відкритим голосуванням, публічним обговоренням, відкрито і прозоро, перед громадою задля забезпечення громадського контролю. Пам'ятаємо про це. Спільними зусиллями влади і громади формуємо новий бренд. Чернівці – це успішне місто, де втілюються мрії. Ідеї стають реальними справами, народжуються таланти, бізнес приносить задоволення. Місто, де завжди перемагає правда і добро. Місто успішних, талановитих, справедливих, мужніх, мирних, щирих і добрих людей. Такими ми потрібні і цікаві світу. Толерантність, відкритість, демократичність – це ресурс, який працюватиме на гарне майбутнє чернівців і чернівчан. Ресурс, на який не потрібно витрачати кошти, але який відкриває безмежні можливості для розвитку. Спільними зусиллями до успіху працюємо заради чернівців і чернівчан. Усі ми в цьому світі тимчасові, а чернівці – вічні. Нехай береже Господь чернівці. Дякую.